дуже сильно приділяють час, як зробити і після воєнному періоді зробити це місто кращим, ніж Львів там чи інше. Ну, можливо, не масштабніше, але чим краще. Тут треба поміняти половину всього. Від реорганізації будинків, снесення будинків, яким по 80, по 90 років, побудови нових, а людям роздати нормальне житло. Ми цим всім займаємося. Японія нам робить план розвитку міста, щоб ви просто розуміли. Це мільйони доларів. Вони це роблять безкоштовно для нашого міста. Це ми теж за все домовляємося. Тобто, щоб ви поняли, ми не тільки думаємо про те, як вижити нам зараз, а ми думаємо про те, як відновити місто в майбутньому. Нам построїли укриття. Дякую велике. По любому дзвонку, тільки подзвонили, приїхали, вбрали. Кулика 29, Ушакова 62, во дворі стадіон. Спасибо, все делаю.